Найбільша торговельна мережа країни АТБ пропонує мільйонам українців не відмовляти собі в улюблених продуктах як українських виробників, так і іноземних. Компанія працює на українському ринку вже більш як чверть століття і займає лідируючі позиції за багатьма показниками. А головне – дотримується помірної цінової політики. АТБ – це найбільший український дискаунтер, заснований на європейському досвіді, сучасним підходом до контролю якості продукції та обслуговування покупців. При цьому важливим фактором залишається доступність цін. Навіть в умовах глобального зростання цін магазини АТБ все одно залишаються найбільш економними і з найнижчими цінами, особливо на соціальні групи товарів. Вартість будь-якого товару на прилавках АТБ нижча за середньоринкову на 10-15%, а постійні акції «Товар тижня», «Товар дня» дозволяють заощаджувати на купівлі товарів до 40%. І це стосується навіть імпортної продукції. У деяких маркетах можна придбати смачні польські ковбаси або ароматну мелену італійську каву за невеликі гроші, що цілком доступно для української родини з середньомісячним доходом. Торгівельній мережі АТБ щодня довіряють майже 4 мільйони українців по всій країні. І це виправдано, оскільки компанія пропонує якісні товари і гарантовано свіжі продукти за доступними цінами. В АТБ заробляють не на вартості товару, а на обсягах його реалізації. За підсумками минулого року, товарообіг мережі становить 149,8 мільярдів гривень. За непростий 2020 рік він плановано збільшився на 18%. АТБ працює без посередників, має власну розгалужену логістичну структуру, а також багато продуктів власних торгових марок, що дозволяє компанії не завищувати ціни. Зараз на прилавках кожного з супермаркетів торговельної мережі представлено більш ніж 3,5 тисячі найменувань товарів. На полицях АТБ ціни на продукти завжди нижче середньоринкових на 10-15%, а постійні акції на різні товарні групи дозволяють зекономити на покупках до 40%. Сьогодні АТБ є лідером галузі роздрібної торгівлі, кількості магазинів, географії присутності, обсягу сплачених податків, числа клієнтів. Щодня магазини мережі в 24 областях України відвідує більш як 4 мільйони осіб, які вже оцінили можливість купувати якісні продукти та суттєво заощаджувати свої кошти. В АТБ великий вибір товарів власних торгових марок, які не поступаються якістю відомим маркам, але коштують набагато дешевше. Покупки в АТБ – це завжди зручно, комфортно, а саме головне – вигідно.